У Запоріжжі керівник одного з відділів Державної виконавчої служби погорів на хабарі. Гроші він вимагав від своєї підлеглої, яка саме отримала чималу винагороду від держави за успішну роботу. За майже 1500 гривень хабарник обіцяв не заважати жінці у подальшій службовій діяльності. Втім, миритись із нахабними вимогами начальника жінка не стала. Посадовець вимагав з неї 50% у вигляді 134 тисяч гривень. Грошові кошти він вимагав перевести частинами на його банківський рахунок. Правоохоронці затримали збірника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України у службовому кабінеті після переказу обумовленої суми. Викрити злочинця вдалося Запорізькій обласній прокуратурі, слідчим Національної поліції разом зі Службою безпеки України. За вимагання і отримання неправомірної вигоди чоловікові загрожу від 5 до 10 років за ґратами із конфіскацією майна. У межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, фігуранту повідомлено про підозру вчинення вказаного злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.